хотілося більшої активності органів державної влади. Мені би хотілося сьогодні більшої реакції, починаючи від МЗС і скликання там Радбезу ООН, тому що ну нічим не можна пояснити ніякою логікою, окрім як от відвертого такого цивільного геноциду, от дії Росії нинішні, і все це потребує чергової уваги світу, і її треба здобувати максимально, бо світ ну справді є певна втома від української війни, так. І треба переломлювати цю ситуацію, для цього треба багато працювати. Те саме стосується парламенту.